гладати по руці, малюю книжки для дітей, знімаю ютуб для людей. Якщо натрапиш на її файний канал, ти підпишись, постав вподобайки. Тільки не кажи, що я тобі підказав, де її шукати, де ставити вподобайки. Вона любить лате на вівсяному молоці, вміє гадать по руці, пише книжки для дітей, знімає ютуб для людей. Та-да-да-дай, та-дай, да-да-да, та-да-да-дай, та-да, та-да-да, та-да-да-да, та-да, та-да-да, та-да-да-да.